внимание. Марш! Конкурс професійної майстерності «Віват-офіцери» проходить серед співробітників органів і установ виконання покарань щороку. Так пенітенціарії визначають найкращих із кращих. Щоб розвивати творчі здібності нашого персоналу, які повинні і за позаслужбою дбати про свій творчий розвиток, працівники правоохоронних органів, в тому числі і пенітенціарної служби, як чоловіки, так і жінки, це повинні бути найкращі представники нашого суспільства. 14 представників тюремної професії, які пройшли відбір на рівні виправних закладів, конкурсна комісія оцінювала за трьома критеріями – знання нормативних документів, рівень фізичної підготовки, який конкурсанти продемонстрували під час бігових і силових вправ, та творчі здібності. В останньому офіцери пенітенціарії продемонстрували неабияку винахідливість. Разрешите. У меня проблемы, Александрович. Під час творчої частини конкурсу офіцери демонстрували свої вокальні дані, декламували, як ніколи, актуальні вірші про мир та любов до країни. За підсумками трьох етапів конкурсу, кращим офіцером області став співробітник Дніпродзержинської виправної колонії Олександр Купченко, якому належить захищати честь Дніпропетровщини на всеукраїнському рівні під час фінального етапу конкурсу. Неожиданно, звісно, було це все, тому що дійсно були достойні у мене конкуренти, с которыми было тяжело соревноваться, но, как говорится, победить сильнейшим. В душе мы все, в принципе, карьеристы, мы это не будем скрывать. Конечно, расти, расти и расти в дальнейшем, занимать больше высокие посады, потому что оставаться на месте – это, как обычно, шаг назад. Олексій Кулик, співробітник Синельниківської виправної колонії, виборов почесне друге місце. Рішення журі для офіцера було вкрай несподіване. Я удивлен, я не ожидав. Впечатлення, більше нічого сказати не можу, ну, правда, дуже приємно. І неожиданно для мене. А приз глядацьких симпатій здобув представник Софіївської виправної колонії Юрій Кращенко завдяки запальному вокальному номеру. Пенітенціарії впевнені, що такі конкурси не тільки підвищують рівень професійної майстерності співробітників, а й сприяють розвитку їхніх творчих здібностей. Адже для людини з талантом і любов'ю до праці не існує перешкод. Анна Трушова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.